РФ втрачає кардинальну кількість своїх військових і шукає будь-які резерви, щоб поновити втрати. Так, воїни антипутінського легіону «Свобода Росії» захопили в полон мобілізованого із Луганська. Хлопцеві немає і 18 років. Про це повідомили у телеграмі легіону. У нас знову черговий полонений, мобілізований із міста Луганська. Хлопцеві немає і 18 років. Путін та його шістки кидають у топку війни тисячі життя ні в чому невинних людей. У хід уже пішли неповнолітні, йдеться у повідомленні. Легіон також опублікував фото із пораненим, проте його обличчя не видно. Особистих даних горе-окупанта не оприлюднили. Перед обличчям слабких російських потенціалів формування сил, Кремль вдається до відчайдушних стратегій, сподіваючись зміцнити свої війська. Інститут вивчення війни, що базується в США, з посиланням на Службу безпеки України, заявив, що влада в ультимативній постанцями Луганської області влаштовує витоку газа в багатоквартирних будинках, щоб змусити чоловіків, які ховаються від мобілізації, вийти на вулицю. ISV написала в оцінці конфлікту. Члени російської військової спільноти продовжують коментувати недоліки російських силових можливостей, які мають відчутний вплив на моральний дух та дисципліну росіян, які воюють в Україні. Російський мілітарі-блогер заявив, що російським військовим не вистачає чисельності та сил для успіху в бойових діях в Україні. Він звинуватив російське керівництво у розгортанні нових і недостатньо навчених новобранців і закликав до поповнення сил добре навченими новобранцями з досвідом роботи в наземній піхоті. Хоча російські військові навряд чи зможуть швидко сформувати такі сили. Кремль місяцями уникав подробиць своїх втрат, проте минулого тижня уповномажений з прав людини у так званій Донецькій Народній Республіці заявив, що 2128 її військовослужбовців було вбито та 8897 поранено. Ще 654 мирні жителі загинули, повідомила Дар'я Морозова. На думку ISW, примусові заходи щодо вербування Москви недостатньо хороші в контексті її амбіцій щодо вторгнення. У ньому йшлося, незважаючи на зростання закликів до збільшення вербування з боку націоналістичних діячів, російське керівництво продовжує проводити примусову часткову мобілізацію, яке дає лише обмежену кількість поповнень. Але навіть якщо не вистачає живої сили, бій перетворився на криваву війну на виснаження. Радник президента України Володимира Зеленського Олексій Арестович нещодавно заявив, що конфлікт входить у кульмінацію, що свого роду лякає. Останні події на сході Донбасу відбивають його жорстку оцінку.